Вітаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Сто 83 призовника з обласного збірного пункту відправляють у першу відправку до Збройних сил України. За 5 300 000 гривень апарат УЗД встановили у Хмельницькому обласному перинатальному центрі. Вчителька з Хмельниччини увійшла в топ-50 кращих вчителів України та виграла транспорт та басейн для хмельницької школи. Від сьогодні 183 призовники з обласного збірного пункту підуть у першу відправку до Збройних сил України. Про це розповів начальник відділу комплектування та призову, заступник Хмельницького обласного військового комісара Олег Попович. За його словами, цієї призовної кампанії до лав Збройних сил України планують відправити 590 призовників з Хмельниччини. Щітка, мило, одна паста, труси, носки, мочалка, все. 22-річний мешканець Нетішина Максим Шуст має вищу освіту. До призову працював на ХС оператором, каже хлопець. Хотів служити в армії, додає Максим. Хотів з самого дитинства, до того, поки не розвалилася армія. Потім воно це все перейшло в інше русло. І потім, ну якби, я був в Польщі, можна сказати, після того, як навчання закінчив і приїхав, пішов тут на роботу, де якби повістка прийшла на роботу, де можна сказати, з задоволенням прийшов сюди. По направленню йду на Київ, бо я це вже знаю, куди я йду. Йду в Київ в протиповітряні війська. Після служби в армії відкривається багато можливостей, каже Михайло Самборський. Має професію тракториста, тож отримав направлення в інженерні війська, додає хлопець. Чесно, мотивації спочатку не було, але просто хотів піти відслужити, бо так як в мене в сім'ї всі служили, та я думаю, чому б і ні. Саме цього дня відправлятимемо призовників до сухопутних військ Збройних сил України, каже заступник обласного комісара Олег Попович. На збірному пункті перебуває на сьогоднішній день 183 чоловіка, з них 52 чоловіка прибуло сьогодні, проходить медичний огляд, визначається ступень придатності до подальшого проходження військової служби. Сьогодні у нас буде перша відправка до Збройних сил. В період з жовтня по грудень планується призвати 590 чоловік, це з них 365 чоловік до Збройних сил, решта будуть призвані до інших військових формувань, а саме до Національної гвардії 175 чоловік, 25 до прикордонної служби і 25 чоловік буде призвано до Державної служби спеціального транспорту. Словами члена призовної комісії міського військкомату Олесі Панченко, під час минулої призовної кампанії медичний огляд пройшли 3473 призовники. Найчастіше зустрічаються проблеми опорно-рухового апарату, це плоскоступість, сколіози, які вже несуть за собою порушення функції цих органів. Останнім часом також проблеми з зором виходять на перший план. Погіршення зору йде, мабуть, це зв'язано з тим, що зараз багато займаються комп'ютерами, планшетами, нагрузка йде на зоровий апарат, це дається в знаки. Також серцево-судинні захворювання, виросла кількість хворих на гіпертонічну хворобу. Тобто кожний десятий непридатний до служби в армії за станом здоров'я. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному. Хмельницький. У 4 школах Дунаєвець призупинено навчання. Про це повідомив заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Дунаєвецької міської ради Олег Самуник. За його словами, вимушені канікули триватимуть до 11 жовтня через зафіксовані серед школярів випадки захворювання на менінгіт. Таке рішення прийняла комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при райдержадміністрації. Підтверджено 4 випадки захворювання на вірусний менінгіт, що спричинений інфекційним захворюванням у 2 навчальних закладах міста Дунаївці. На даний момент призупинено навчання для проведення заходів протиепідемічних. Діти знаходяться в задовільному стані. Стан до одужання їхній йде. Тому причин хвилюватися на даний момент лікарі-інфекціоністи говорять, що немає. Навчання призупинено з 8 жовтня по 11 жовтня в 4 закладах міста Дунаївці та позашкільних установах для того, щоб не створювати скупчення масових дітей. Заходи профілактики проводяться вже органами санепідемстанції та власними силами колективів навчальних закладів.
Наразі 8 хворих на менінгіт перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це повідомила заступник головного лікаря Нінель Марцонь. Серед них 4 хворих шкільного віку з міста Дунаївці. Стан пацієнтів середньої важкості, 2 перебуває у відділенні, 2 у реанімації. За словами Нінель Марцонь, даний сплеск захворювання пов'язаний із сезонним підйомом ентеровірусної інфекції, яка може проявлятися сирозними менінгітами. Загалом у лікарні перебуває 6 хворих на менінгіт дітей шкільного віку, 1 трирічна дитина та 1 дорослий. За 5 мільйонів 300 тисяч гривень апарат ультразвукового дослідження встановили сьогодні у Хмельницькому обласному перинатальному центрі. Про це повідомила керівниця цього медичного закладу Лариса Притуляк. Жінка додає, гроші на придбання взяли з обласного бюджету. Як користувались апаратом та чим новий апарат відрізняється від попереднього, дізнавалась Анастасія Збродова. Оксана Балицька 9 років пропрацювала лікаркою ультразвукового дослідження у Хмельницькому обласному перинатальному центрі. Сьогодні, каже, вчилася, як правильно користуватися новим апаратом та оглянула 3 пацієнтів. Сьогодні тільки нам апарат привезли зранку, тому тільки зараз проходить навчання з інженером, який привезли апаратуру. Зображення радикально відрізняється від того зображення, від апарату, на якому ми раніше працювали, набагато більше функціональних можливостей. Завжди жінки запитують вагу плоду, то тут це все видається автоматично. Попереднім апаратом ультразвукового дослідження користувалися з 2009 року. Він був технічно застарілим. Новий – експертного класу. Про це розповіла керівниця обласного перинатального центру Лариса Притуляк. На ньому можна буде виконувати всі ультразвукові дослідження, як жінок, так і новонароджених дітей в повному спектрі. В тому числі і кардіологічне обстеження новонароджених дітей, що раніше ми не могли технічно виконати в нас в перинатальному центрі. Лариса Притуляк додає, апарат автоматично підраховує кількість фолікул у гінекологічно хворих та показує об'ємне зображення плоду. Цим допоможе виявити на ранніх термінах проблеми з вагітністю чи плодом. Сьогодні відбувся монтаж апарату і інженери з Києва проводять навчання наших лікарів, 2 лікаря-акушери-гінекологи і лікар-неонатолог будуть проводити дослідження на цьому апараті. Сьогодні вони проходять навчання. Я переконана, що цей апарат дасть змогу краще і обстежувати жінок, і обстежувати новонароджених дітей, а відповідно і правильно ставити діагноз. Лариса Притуляк каже, за направленням лікаря обстеження цим апаратом безкоштовне. Такого апарата, такого класу в області ще немає. В акушерстві це безкоштовно, однозначно безкоштовне обстеження, тому що апарат придбаний за державні кошти і встановлений в нас, враховуючи, що ми обласний перинатальний центр, і всі жінки з області, і в тому числі з міста, будуть мати доступ до обстежень на цьому апараті по скеруванню лікарів, звичайно. Лариса Притуляк додає, на апарат ультразвукового дослідження з обласного бюджету взяли 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничанка Леся Шевчук увійшла в топ-50 кращих вчителів України за версією освітянської премії Global Teacher Prize Ukraine 2019 та отримала сертифікат на здійснення мрії. За її словами, участь у проєкті бере втретє. Цьогоріч заявки на премію подали майже 3 тисячі вчителів зі всієї України. Про те, яку мрію їй допоможе втілити у життя перемога, у сюжеті Лесі Боровець. Про свою участь у номінації освітянської премії Global Teacher Prize Ukraine 2019 вчителька молодших класів Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 31 Леся Шевчук дізналася з листа. У ньому йшлося, що її номінували на премію і вона має заповнити анкету. Я за одну ніч, дедлайн якраз був за день, заповнила анкету і вислала її, доповнила те, що писала того року. І для мене був великий сюрприз, коли я себе побачила в списку топ-50 вчителів. І це були емоції спочатку в сльозах вся була, в радості, був такий шок. Директорка Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 31 Алла Войталюк зізнається, що ідея подати кандидатуру Ласі Шевчук на конкурс виникла в колективі школи. Вона не знала, що її подали на освіторія подала на «Мрії збуваються». Я, звичайно, була в курсі, тому що ми безпосередньо з організатором цього проєкту в телефонному режимі все обговорювали і думали, як це реалізувати, як це краще зробити. Дійсно, Леся цього не знала, знали ми хвилювалися, переживали, вболівали. Дійсно, мрія збулася.
Леся Шевчук виховує дитину з інвалідністю. Тож в анкеті вказала, що якби виграла $1 мільйон, то витратила б їх на придбання спеціального транспорту для перевезення дітей у візках та облаштування для них шкільного басейну у школі, де навчається її син Богдан. І майданчик спеціально для інклюзії, і транспорт, і басейн для реабілітаційних заходів. Так, щоб в $1 мільйон вкластися. От, і великим сюрпризом для мене було те, що саме цю мрію здійснили і не одну, а вже прямо аж дві. Зміниться життя дітей у 8-й школі. Оце самий крутий подарунок, який може бути. Син Лесі Шевчук Богдан – учень 7-го класу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 з поглибленим вивченням англійської мови. Каже, про участь мами у проєкті знав і пишається нею, так само, як і його друзі й однокласники. Я дуже рада, що мама виграла конкурс. Я дуже люблю плавати і буду їхати на новому автобусі до школи. Новина про те, що Хмельницька школа, де навчаються діти з інвалідністю, отримає новий автобус та кошти на басейн з інклюзією, була доречною, каже директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Сергій Куріньовський. Чоловік каже, з 2005 року дітей довозять шкільним транспортом, але він не пристосований для дітей у візках. Відверто, напередодні за 2 тижні дзвонили з освіторії і запитували, скільки коштує, буде коштувати бюджет саме басейну, щоб його зробити реконструкцію. Ну, ми запросили спеціалістів, пораховано було десь біля 8 мільйонів. Ось я їм подав ці цифри. Ну і далі була тиша. Ну і в суботу саме ми дізналися про те, що саме Леся Шевчук, наша мама, одного із учнів 7-го класу Богдана Шевчука, стала переможцею в номінації «Реалізація мрії». Загалом у школі навчається 43 дитини з інвалідністю. Серед таких 13 з порушенням опорно-рухового апарату, додає Сергій Кореньовський. У школі налічується 20 інклюзивних класів, а сам заклад пристосований для учнів на візках. Обладнані пандуси, кімнати гігієни, широкі двері у класах, є ліфт тощо. Зараз за кошт міського бюджету будують їдальню на 150 місць вартістю 20 мільйонів гривень. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, Global Teacher Prize Ukraine – це щорічна національна премія для освітян, заснована у 2017 році громадською спілкою «Освіторія» з метою підкреслити важливість та визнання вчителів на найвищому рівні, популяризувати новаторські підходи в освіті. Це одна з найбільших премій у світі за професійні досягнення. В Україні реалізація премії відбувається за сприяння Українського культурного фонду. У туристичному квесті, що влаштували у Хмельницькому до Дня туризму, взяло участь 100 учасників, що склало 12 команд. Про це розповів заступник директора міського центру краєзнавства та екскурсій хмельницької молоді Андрій Флік. Які завдання підготували школярам міста, дивіться далі у сюжеті. Змагаються учасники на території лісу, що в мікрорайоні Озерна. Це вже останні змагання спортивного туризму, які відбуваються на відкритій місцевості. Каже заступник директора Хмельницького міського центру краєзнавства та екскурсій хмельницької молоді Андрій Флік. Сьогодні ми проводимо туристичний квест. В ньому задіяні майже половина шкіл нашого міста, всі діти, які займаються в нас гуртках. Аби перемогти, було потрібно успішно пройти усі 12 локацій за менший проміжок часу, каже Андрій Флік. Це етапи з елементами спортивного туризму, з елементами орієнтування спортивного, також краєзнавчої роботи. Краєзнавчі тести будуть і розкладання палатки, там перетранспортування протипілу і так далі. Цього року до туристичного квесту долучили ще одну локацію. Ділиться завідувач Хмельницького міського центру краєзнавства та екскурсії хмельницької молоді Інна Мельник. Сьогодні є в нас локація така жартівлива, як секрет. Діти не знали, що їх чекає. На цьому етапі їм потрібно пакетик чаю закинути в казанок. Також юні туристи вправлялися в спритності, в'язали вузли, проходили різні перешкоди та збирали палатки. Учасник квесту Олександр Постанюк каже, збирати палатки навчився вже давно. Спочатку треба саму основу палатки, далі скласти дуги, проселити дуги і далі накидку на палатку натягнути. Команда «Козацька ракета» зараз проходить етап «Маятник». Учасниця Ліза Буйчаста каже, що її команда налаштована на перемогу. Тут потрібно зібратися всіма силами, чим вище захватитися і пролетіти всі межі. В принципі, якщо команда згуртована, нічого важкого немає. Наступні змагання цього року відбуватимуться вже в приміщеннях, каже Андрій Флік. Наступні в нас змагання – це вже будуть чисто по пішохідному, по спортивному туризму у приміщенні.
приміщенні в спортзалах. Ми спеціально обладнуємо там завдання. Це десь буде в кінець жовтня. Андрій Гімений, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перше командне місце здобули хмельничани на всеукраїнських змаганнях з оборонно-прикладного п'ятиборства серед допризивної молоді «Соколята України» у Житомирі. У змаганнях взяло участь 80 спортсменів, які склали 8 команд. Більше дивіться далі у сюжеті Андрія Гуменного. Взять стенку! Быстрей! Стріляли з бойової зброї, змагалися в рукопашному бою. Всього було представлено 5 розділів, каже директор Хмельницької підготовчої міліцейської спортивної школи Самсон Прау Гарій Осідлевич. Це була смуга перешкод, підтягування з підйом-переворотом, крос 3 кілометри, стрільба з бойового пістолета та рукопашний бій, жорсткий контакт. Ми отримали цей перехідний кубок, який дається один раз на команду. В цьому році він приїхав до Хмельницької області. Складність таких змагань полягає в тому, що потрібно готуватися до декількох спортивних дисциплін одразу, розповідає Гарі Осідлевич. Кожен спортсмен повинен бути продемонструвати і витривалість, і швидкість, і гнучкість, і силу свою на перекладині, і бойові якості в рукопашному бою. Тому на цих змаганнях не всі спортсмени приїжджають і виступають. Олександр Школьник бере участь уже втретє у таких змаганнях. Хлопець каже, цього разу він підготувався краще. На турніку я зробив 16 підтягувань. Полосу препятствий я пройшов за минуту 0,9. Крос пробіжав за 14 минут. Відстрілявся я на 23 бали з 50. В боях зайняв перше місце. Щоб перемогти, тут важлива командна робота, ділиться Олександр Школьник. Підтримка своїх друзів, командна робота, витримка, сила. Результат змагань залежить від того, як виступить команда. Учасник змагання Ростислав Дуда на таких змаганнях перше. На цих змаганнях я завоював по рукопашному бою перше місце, а по стрільбі друге місце. З такого пістолета ще ніколи не стріляв, але перший раз спробував і вийшло. Зараз команда готується до декількох змагань одночасно, каже Гарій Осідлевич. Зараз найскладніше змагання був кінець року. Ми готуємося на чемпіонат світу в Польщу, готуємося на чемпіонат світу в Германію, чемпіонати України з козацького двобою і чемпіонат світу з козацького двобою, який буде проходити на території України, це місто Харків. Андрій Гімений, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!